Запоріжжі затримали 9 людей. За даними поліції, підозрювані у кінці листопада пограбували ювелірів на дорозі Житомир-Могилів-Подільський, переодягнувшись у поліцейську форму. Правоохоронці вилучили у них 30 кілограмів золота, зброю та боєприпаси. У спецоперації брали участь працівники Служби безпеки, Нацполіції та спецпідрозділ Корпусу оперативно-раптової дії. Наші оперативники, наш кримінальний блок плотно зайнялась розслідуванням цього злочину, і як наслідок блискуча спеціальна операція, яка була проведена в місті Запоріжжі, напередодні скоєна і ними майбутнього злочину. Вони планували розбійний напад на одну із осель в місті Запоріжжі. Для цього вони використовували однострій поліцейських, фіктивне ухвала суда для проведення слідчих дій, щоб зайти в цю домівку.